Перше місячне затемнення цього року відбудеться сьогодні. Спостерігати за цим астрономічним явищем можна за допомогою ось такого телескопу, що збільшує у 150 разів, так і наочно, каже астроном Микола Тищук. Сьогоднішнє затемнення, тобто 10 січня, максимальна фаза затемнення буде о 21 годині 10 хвилин за київським часом. Це максимальна фаза затемнення. Але початок затемнення відбудеться приблизно за 2 години до цього і закінчення затемнення за 2 години після цієї максимальної фази. Сьогоднішнє затемнення півтіньове та часткове. Найбільше місяць буде в тіні на 95%, каже Микола Тищук. Місяць буде входити і виходити із півтіні майже приблизно 4 години. Але не попадаючи саме в тінь Землі, а знаходячись саме в півтіні Землі. А так як він в півтіні Землі, то він буде отою півтінню не дуже затінений, скажімо так. І часто буває так, що коли тільки півтіньове затемнення, то людина своїм оком часто не може розрізнити, чи це є затемнення, чи ні. За затемненням зможуть спостерігати в Європі, Азії, Австралії та Африці, також на північному заході Північної Америки і на сході Південної Америки, каже астроном. Це впливає в першу чергу на якісь певні невеликі зміни гравітації на поверхні нашої планети. І якщо ми говоримо про місячні затемнення чи про сонячні затемнення, це в такі періоди відбуваються максимальні припливи в тих місцях на планеті, якщо такі є умови. От. Фактично, зміни, якісь гравітаційні зміни, ми, люди, відчути не можемо. Вони невеликі, насправді. Але прилади, такі як гравіметри чи інші геофізичні прилади, вони це дуже чітко фіксують. За словами астронома, загалом місячних затемнень цьогоріч буде 4. Ще одне зможуть побачити українці у червні. Протягом 2019-го відбулось 2 таких затемнення. Ігор Ізотов та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.